Від учора Закарпаттям пронеслася справжня заметіль. За кілька годин сніг покрив дороги області так, що й не виїхати. Пан Вадим з Кременчуга приїхав до Ужгорода по роботі ще вчора. Сьогодні планував повертатися додому, однак не може. Привозив на заправку бензин, тобто десь топливо. І все, все кончилося. Дорога кончилася. То все погода винувата. Будемо жити тут, Різдво зустрічати, що робити. Відбуксувати бензовоз пана Вадима з об'їзної Ужгорода поспішають рятувальники, однак по дорозі їх зустрічають такі самі постраждалі водії фур. З 10 ранку і до обіду працівники ДСНС Закарпаття допомогли розібратися у транспортному колапсі більше як 20 водіям. Рятувальниками вже відбуксировано понад 24 великовагових автомобіля. Рух з сторони Львівської та Івано-Франківської областей обмежений, великовагові автомобілі не пропускають. В облавтодорі кажуть, працюють на автошляхах Закарпаття і дорожні області. Задіяно 165 одиниць техніки, однак заметіль з 5 ранку і впродовж усього дня. У зв'язку зі складними погодніми умовами прийнято оперативне рішення перекрити всі 4 перевали області. На даний час задіяно нашої техніки на дорогах загального користування 160 одиниць. Є пробка зараз по Київ-ЧОП. Замети, я так розумію, передали львів'яни, що немає руху по Київ-ЧОП на львівській стороні. Патрулювання проводиться весь час під час снігопаду, але вже і посипка протилежними матеріалами спочатку проводиться, щоб налипання не створити. А вже після закінчення снігопаду буде повністю розчищена дорога. Рух вантажного транспорту обмежений по трасах міжнародного та державного значення Київ-ЧОП, Мукачево-Рогатин, Ужгород-Самбір та Хус-Долина. Однак не всіх водіїв це зупиняє. Дорожники кажуть, проконтролювати водіїв складно, відтак на дорогах утворюються затори. Більше 20 населених пунктів заметіль залишили без енергопостачання. Сильний снігопад не припинявся протягом цілого дня. Прогнозують сніг аж до ранку 5 січня. І вже завтра очікують суттєве зниження температури. До 26 градусів вночі і до 17 градусів морозу в день. За необхідності будуть розгорнуті мобільні пункти ДСНС, де буде надано допомогу громадянам.